Слава Україні, героям слава пролунало зараз на майданчику. Друзі, вітаємо всіх на прямій трансляції заключного матчу, заключного туру вищої ліги чемпіонату Сумщини з футзалу між командами «Скіф» СДПУ та «Суми Обленерго». Це 18-й тур, нагадаю, і це матч за срібло в вищій лізі. Зараз от після того, особливо як технологія «Агросвіт» в своєму матчі поступилася, от зараз якраз великі шанси на те, щоб саме підопічний Ігоря Кравченка здобули ось срібло в вищій лізі чемпіонату Сумщини. Можливо, це може статися от в разі їхньої перемоги. Тож цікавий матч сьогодні. В принципі, багато матчів заключного туру вже не вирішують ніяких турнірних завдань у нас. А от цей матч цікавий тим, що тут ще є що вирішувати. Тож давайте, друзі, ознайомимося зі складами команд, з заявками офіційними. Я вас зараз ознайомлю. Отже, команда «Скіф» СДПУ, у нас заявка їхня виглядає таким чином. Номер 25-й Віталій Пирха, номер 1-й Євген Балухта, 5-й Петро Шамрицький, 15-й Антон Гавриленко, 14-й Владислав Гранько, 8-й Ілля Шульга, номер 10-й Богдан Яцюк, капітан команди, 11-й Максим Мигаль, 21-й Іван Горлач, 7-й Богдан Тесленко, 22-й Андрій Зігунов, 6-й Артем Онопко і номер 12-й Ян Рудняк. Ось це команда підопічних Ігоря Кравченка. Ось зараз вони в атаці, якраз вони грають в червоній звичній формі. І зараз був момент біля воріт «Суми Обленерго» для того, щоб відкрити рахунок нашого матчу. Ну і давайте поки що цього розіграшу немає. Одразу перейдемо до ознайомлення з командою «Суми Обленерго». Вони грають в темно-синій формі. І заявка їхня така. Номер 11-й Євген Хабовець. Це граючий тренер команди. Номер 6-й Олександр Смолінський. 3-й Іван Сердюченко, 9-й Дмитро Колесніченко, 2-й Вадим Клименко, 5-й Сергій Скрипняк, 7-й Дмитро Лемешев, 15-й Владислав Локоть і 22-й Олександр Дмитренко. І ще раз Євген Хабовець, це керманич цієї команди, граючий тренер. Ну і матч цей обслуговують, ну, поки що на майданчику бачимо арбітр матчу Олег Паращенко, другий арбітр Олександр Ігумнов, хронометрист Анатолій Куренськов. Але я так розумію, що по ходу матчу буде заміна арбітрів, адже цю гру повинні були обслуговувати пара інших арбітрів. Зараз вони просто запізнюються поки що на гру. Я думаю, що ця заміна, можливо, відбудеться протягом, можливо, після першого тайму або протягом, ну, подивимось, як то буде. По офіційному протоколу саме так повинно бути. Пара інших арбітрів повинна працювати, але це не так важливо з огляду на те, що навіщо вийшли команди на майданчики, які завдання переслідують, як то кажуть. От зараз в «Суми Обленерго» вони в атаці. Євген Хабовець, ось він зараз на майданчику був, вже віддав передачу вперед, йому віддали назад, обігралися між собою. І от втрата м'яча, і тепер вже «Скіф» СДПУ може зараз свою атаку розпочати. Поки що в центрі майданчика відбувається у нас гра. І тут зараз момент може бути для «Суми Обленерго». Ні, втрата м'яча теж, і поки що ось тільки так заволоділи м'ячем, відібрали, і знову втрата, знову помилка. От помилка на помилці, поки що обидві команди їх на майданчику зараз бачимо допускають. І от знову таки ще одна втрата м'яча. От зараз ще раз дивимося на турнірну таблицю вищої ліги чемпіонату Сумщини з футзалу. І розуміємо про те, що технологія «Агросвіт» щойно буквально завершила свій матч проти команди «Огредіс Тім». І вони несподівано, сенсаційно поступилися з рахунком 1-2. Точніше так, бачите, десь трішечки я так вибачаюся, 2-2 рахунок, так, і вони втратили очки. Це головне зараз для команди «Скіф» СДПУ. В них тепер, вони розташовуються на другому місці, в них тепер 36 очок. І от якраз команда «Скіф» СДПУ, вона зараз розташовується на третій позиції, маючи в активі на даний час 34 очки.
статистика цієї команди така, що вони у 18 матчах здобули 10 перемог, 4 нічиї та 3 поразки. Різниця забитих і пропущених 53 на 25, тобто гарна різниця забитих і пропущених, аж плюс 28 м'ячів. І от зараз якраз після такої осічки команди Максима Мисловського, от зараз якраз команда в червоному буде намагатися будь-що вибороти для себе ось цю другу позицію. Звісно, що коли це робити, як не в цьому останньому заключному матчі вищої ліги, коли от все, як то кажуть, на відстані витягнутої руки, і можна просто докласти для цього максимум зусиль і виконати, як то кажуть, завдання, ну, можливо, мінімальне, не знаю, можливо, завдання було головне – це здобути золото чемпіонату, але я думаю, що і срібло теж буде непогано з огляду на суперників, з огляду на сезон, на турнірну таблицю, на всі ці складові. Я думаю, що це буде гарний результат і можна буде тільки привітати команду «Скіф СДПУ». Ну от зараз бачимо, Ігор Кравченко вже, от зіграли 5 хвилин у нас першого тайму, вже Ігор Кравченко бере тайм-аут і вже збирається якісь корективи вносити в дії своєї команди. А ми поки що нагадаємо про наших друзів, технічний партнер Асоціації футзалу Сумщина, магазин «Футбол Профі». «Футбол Профі» – це перший професійний магазин футбольного взуття, великий вибір взуття та інших футбольних аксесуарів. Граючи в взутті з «Футбол Профі», футзал стає в кайф. І офіційний партнер Асоціації футзалу Сумщина – магазин «Смачна кава». «Смачна кава» – це оптово-роздрібний магазин кави та супутніх товарів для кав'ярень та кавових автоматів. Подбай про бадьорий ранок завдяки смачній каві. Запасайся улюбленим напоєм за адресою міста Суми, вулиця Герасима Кондратєва, 8, другий поверх. Ну і також про соцмережі одразу швиденько скажу. Слідкуйте за цікавими новинами життя Асоціації футзалу Сумщини на офіційних сторінках в Інстаграм та Телеграм під назвою АФС, нижнє підчеркування Official. Там ви завжди знайдете актуальну інформацію того, що відбувається в нашому футзалі. Ну, ось якраз встиг я до відновлення матчу зі всіма нашими друзями і рекламами, як то кажуть, познайомити. І ось тепер вже гра знову поновилася. Поки що у нас рахунок на табло 0-0. Ну і ще цілих 19,5 хвилин грати у першому таймі. Достатньо часу для того, щоб ми побачили з вами нарешті забиті м'ячі в нашій грі сьогодні. Я думаю, що багато вболівальників чекають саме цього. Ну і, друзі, те, про що я говорив, отак от несподівано протягом першого тайму змінилися арбітри. От зараз якраз вже інша пара арбітрів вийшла на майданчик, та, яка повинна була цей матч розпочинати. І з ними я теж вас ознайомлю. Арбітр матчу у нас тепер Андрій Фісенко і другий арбітр Олександр Коваль. Ось така пара офіційних осіб обслуговують цей матч. Ну а поки що з м'ячем бачимо «Сумоблнерго». Не дорахувалися сьогодні вони декількох гравців. Ну, головне, про кого скажемо, це звісно, що немає сьогодні Дмитра Ігумнова. Він дискваліфікований на цю гру. Його, звісно, що буде не вистачати. Також немає Андрія Біланенка. Це ті гравці, які брали участь майже постійно в іграх своєї команди і які, як то кажуть, робили погоду попереду в атаці своєї команди. Тож сьогодні, звісно, що без них буде десь важкувато грати проти одного з лідерів вищої ліги чемпіонату Сумщини з футзалу. Ну і так як ми вже сказали про турнірне становище команди «Скіф» з ДПУ, давайте одразу, щоб все було справедливо, скажемо про команду «Сумоблнерго». Вони наразі займають передостанню 9-ту позицію у вищій лізі. Тобто такий десь один з аутсайдерів вищої ліги, ну так склалося так протягом цього сезону. І вони у 17 матчах здобули 4 перемоги, одна нічия, 12 поразок. Ну і статистика забитих пропущених теж говорить про те, що трішечки не так, можливо, провели сезон, як того хотіли. 37 забитих, 53 пропущених, тобто різниця мінус 16 забитих м'ячів. Ну і лишень 13 очок в активі підопічних Євгена Хабовця. Ось такий доробок у цієї команди протягом сезону. Ну і, можливо, сьогодні вдасться команді «Сумоблнерго» грюкнути дверима, як то кажуть, наприкінці сезону. І все ж таки відібрати очки або навіть обіграти одного з лідерів вищої ліги. Все можливо, як то кажуть, м'яч круглий, майданчик рівний для обох команд.
В футболі ще багато разів кажуть, що погода однакова завжди для обох команд. Тож всі умови є як для однієї, так і для іншої команди, для того, аби здивувати свого суперника сьогодні. Ну, а як то буде, побачимо. Поки що ось без забитих м'ячів, але рахунок на табло по фолам бачимо вже 2-1 на користь команди «Скіф» із ДПУ. От зараз обрізка, може бути небезпечна атака з м'ячем команда «Самобленерго», але ось трішечки там завозився. От зараз відібрав м'яч знову-таки п'ятий номер команди «Самобленерго». Це в нас Сергій Скрипняк був і заробив він кутовий для своєї команди. Непогано в такій ситуації, коли він сам перебував в оточенні гравців суперника, вибороти кутовий для своєї команди – це вже, я вважаю, результат. Я думаю, що багато вболівальників зараз погодяться. Ну і, друзі, також нагадую вам, що зараз ви дивитеся цю трансляцію на YouTube-каналі Stream Sports. Тож, от зараз непоганий момент, удар по воротах відбувся, можливо, такий перший, ну, майже прицільний, адже в ствір воріт не потрапив гравець команди «Самобленерго». Але непоганий момент. Тож, завершу свою думку про те, що варто поставити лайки під нашу трансляцію. Зараз, дивлячись цей матч в зручних для вас умовах, біля екранів ваших гаджетів, ноутбуків і всього іншого, що може показувати цей матч. Тож, я думаю, що варто віддячити команді технічній, команді творчій, яка працює на всіх цих матчах, і яка протягом сезону показувала для вас і вищу лігу, і першу лігу, і другу лігу чемпіонату Сумщини, і кубок Сумської області з футзалу. Тобто, багато смачних матчів, цікавих турнірів подивилися ми протягом цього сезону. Я думаю, що хоча б в цій трансляції точно треба от зараз, так скажемо, наприкінці вже, от в заключному матчі, поставити ваші лайки. Хто ще не підписався на YouTube-канал Stream Sports, зробіть це просто зараз. І таким чином ми будемо бачити більше охоплення, більше зацікавлення, і ще більше вболівальників зможуть ознайомитися з перипетіями футзальних матчів чемпіонату Сумщини з футзалу цього сезону. Ну от зараз буде розіграш м'яча для команди «Скіф» з ДПУ. Дивиться, кому віддати. Гравець зараз віддає. Удар по воротах буде чи ні? Поки що, ох, непогано зараз. Рикошет міг бути на користь команди «Скіф» з ДПУ після удару 11-го номера Максима Мигаля, але так не дуже сильно він пробив по воротах. Хоча міг, звісно, що м'яч відскочити в ворота команди «Самобленерго» і міг, в принципі, рахунок матчу бути відкритим. Зараз от непогана була атака, але тут відбирають врешті-решт м'яч гравці команди «Самобленерго», і врешті-решт ще й фол заробляє команда «Скіф» з ДПУ для себе на свою користь. Восьмий номер команди «Скіф» з ДПУ був на майданчику, проти нього сфолили, це Ілля Шульга. Ну і ось тепер капітан команди номер 10 Богдан Єцюк розіграв цей м'яч для своєї команди. Пішла вже передача вперед на Шульгу. Шульга там з м'ячем завозився. Зараз непогано Мигаль віддавав наліво. Якщо б було б точно ця передача, то Шульга міг би зараз, можливо, як Шульга лівою ногою, а можливо і правою, в принципі, там були варіанти, міг цю передачу замикати і забивати ворота команди «Самобленерго». Але не сталося того, на жаль, для вболівальників цієї команди. І зараз знову передача непогана. Шульга між ніг пробиває і відкриває врешті-решт рахунок нашого матчі. Танцює, радіє. Звісно, що для нього це подія, відкритий рахунок у матчі. І це вже непоганий заділ для того, аби стати переможцем цього матчу. І врешті-решт стати в підсумку срібним призером чемпіонату Сумщини. Зараз рахунок тепер вже 1-0 на користь команди «Скіф» з ДПУ, на користь підопічних Ігоря Кравченка. І, ну, я думаю, веселіше підуть справи зараз у команди в червоному, після того, як рахунок відкрито. Змогли одну з декількох своїх небезпечних атак завершити взяттям воріт студенти, педагоги. І тепер вже от завдання для підопічних Євгена Хабовця, чи зможуть вони відповісти своїм забитим м'ячем
у першому таймі, до завершення якого залишається ще 12 хвилин, є ще достатньо часу, але ватація Скіф із ДПУ стійка зараз рятує команду Сумоблнерго. От знову поспіль другий момент, і був шанс для того, щоб забити ще один м'яч. Ну, а тепер вже точно передача, і аут буде на користь команди Скіф із ДПУ. Віддав Антон Гавриленко право розігрутого аут іншому гравцеві своєї команди. Зараз Гавриленко з м'ячем, назад віддав. Тут же передача далі на Гранька. Гранько на Шульгу. Шульга там завозився з м'ячем. І тут же Євген Хабовець відзахищався саме таким чином. Ну а тепер вже бачимо, команда Сумоблнерго бере тайм-аут. Є для них хвилина для того, аби вирішити головне питання зараз, як діяти проти таких гострих атак команди Скіф із ДПУ, що робити, як більш ефективніше захищатися, і для того, щоб, можливо, і відповісти, що встигнути забити м'ячем в першому таймі. Я не думаю, що так просто здадуться в сьогоднішньому матчі підопічні Євгена Хабовця і віддадуть право стати цим срібним призером чемпіонату Сумщини з футзалу команди Скіф із ДПУ. Тож, я думаю, що дадуть бій. Зараз саме про це, можливо, мова йде у Євгена Хабовця з його підопічними. Як більш ефективніше протистояти ось цій команді в червоному, яка одна за одною атаки проводять зараз на майданчику. Поновилася наша гра вже, зараз команда Сумоблнерго з м'ячем. І тепер вже от неточна передача вперед. Євген Балухта м'ячем заволодів. Тут же непогана атака, зараз і точний забитий м'яч пробив точно гравець команди Скіф із ДПУ. І подвоює перевагу своєї команди. Зараз точно побачимо іще раз, хто це був. Номер 10-й, здається, команда Скіф із ДПУ. Ні, номер 14-й, це в нас Владислав Гранько відзначається в воротах команди Сумоблнерго. Ну і таким чином рахунок тепер вже 2-0. Це вже серйозна перевага. Ну і за фолами тепер ось 3-2 теж на користь Скіф із ДПУ. Тепер вже повна перевага на майданчику, на табло команди в червоному над своїм суперником. Ну і щось треба з цим робити. От, здавалося б, взяли тайм-аут команди Євгена Хабовця. Щось треба було скоригувати для того, щоб позитивний бік гра перевернулася для цієї команди, але вийшло зовсім по-іншому. Пропустили навпаки після тайм-ауту м'яч і ще більш погіршили для себе шанси на підсумковий позитивний результат для своєї команди. Зараз в контратації Сумоблнерго, передача непогана, удар, а удару немає. Вже впав гравець Сумоблнерго, у нас 15-й номер був з м'ячем, Владислав Локоть, гравець, який, в принципі, багато забуває у складі своєї команди. Але вже в безпосередній близькості до воріт суперника перед Євгеном Балухтою впав Владислав і не зміг пробити по воротах суперника. На жаль, втрата вийшла такого цікавого моменту цієї атаки. І тепер знову Мигаль веде команду свою вперед. Зараз непогано, Шульга на лівому фланзі сам пробуває по воротах, але тут блокується цей удар. Балухта, він зараз готує свою передачу, йде передача вперед, але Хабовець її перериває і зараз може бути небезпечно. Скрипняк пробиває і точно робить це. І скорочує відставання в рахунку до одного м'яча. Сергій Скрипняк, вибачаюся, п'ятий номер команди Сумоблнерго, він забиває м'яч у ворота суперника. І ось це вже
непогано, близькі до того, щоб, можливо, встигнути ще рахунок зрівняти у першому таймі. Зараз знову Балухта віддає передачу наліво, точніше на правий фланг, тут же в центрі м'яч, тепер вже Мигель на лівому фланзі, назад віддав передачу. Поки що розігрують, зараз от непогана передача могла їх загнати свого гравця. Ваут. І втрата м'яча, немає фолу, продовжується атака, Скрипняк на Хабовця, і Хабовець подвоює, робить рахунок 2-2 і скорочує відставання у нашому матчі. І ось вона жага для того, щоб дати бій більш такому, ну скажімо так, команді, яка більш успішно проводить цей сезон, так перебуває на більш такій позиції набагато вищі, ніж вони самі. Ось це вже шанс для того, щоб відібрати очки, так як вдалося це зробити команді Огредіс Тім в матчі з технологією «Гра світ». Тепер ось може повторитися ситуація і в цьому матчі. От зараз пробував по воротах гравець Скіф з ДПУ, але не точний цей постріл відбувся. Трішечки менше 7 хвилин до завершення першого тайму. Рахунок 2-2 в нашому матчі. Ось в таке цікаве русло переводиться ця гра. І зараз можуть бути такі піти, як то кажуть, гойдалки в нашому матчі. От зараз непогано. Буде пробувати. Так, пробуває з розвороту сам. Не віддав передачу партнерам. Гравець команди «Сумовнерго» сам взяв гру на себе, але Євген Балухта на місці. Зараз знову в атаці в нас третій номер команди «Сумовнерго» Іван Сердюченко, але в підсумку буде вкидання від воріт для команди «Сумовнерго». Вже воно відбулося. Гра на другому поверсі, виграють і контратака зараз непогано, втратив м'яч, якщо б трішечки краще він розпорядився цим м'ячем, могла зараз бути контратака і могло, в принципі, і третє взяття воріт відбутися. Тут немає фолу, на думку Олександра Коваля, він просто аут показує лишень для команди «Скіф» з ДПУ. Хоча там апелювали гравці команди «Сумовнерго», але все за правилами, на думку арбітрів, гра продовжується. Тут зараз дві сімки між собою зустрілися, але знову-таки втрата м'яча і продовжує перебувати «Скіф» з ДПУ в атаці. Зараз ногою відбивається удар воротар команди «Скіф» з ДПУ і непогана зараз була атака. І непоганий удар в дальній кут воріт команди в синьому. Пішов вже на цей розіграш сьомий номер команди «Скіф» з ДПУ Тесленко. Він вже повинен ще раз ввести м'яч в гру з ауту. Неточна передача з ауту, і контратака може бути. Зараз Скрипняк в атаці, віддав вже передачу на другого номера, але тут вже невдалий удар, відверто скажемо. Вадим Клименко наче і пробив по воротах, але з такої позиції не дуже сильний вийшов цей удар, що не міг він належним чином загрожувати воротам команди Ігоря Кравченка. Там Євген Балухта все контролював в цьому епізоді. Клименко зараз буде розігрувати аут для своєї команди. Пішла вже передача. Хабовець сам поки що з м'ячем віддав тільки на воротаря назад. І той довгу передачу знаходить, в принципі, свого партнера по команді. Але знову-таки втрата м'яча відбулася. Втрата цієї атаки чергової. І от треба розігрувати м'яч від власних воріт тепер команді «Сумовнерго». Ну от відчувається, що от не вистачає Дмитра Ігумнова на майданчику у команди «Сумовнерго». Гравець, який встигав завжди відпрацьовувати і у захисті своєї команди, і
Знаємо ми, що фірмові постріли Дмитра Ігумнова завжди робили проблему для суперника. Зараз от немає цих ударів, немає цих підстраховок для своїх гравців. Немає цього мотору на майданчику, як то кажуть. Скіф із ДПУ зараз з м'ячем. Вони свою атаку будують, але от зараз втрата м'яча. І що тут може бути зараз небезпечний момент. Пробив вже по воротах 15-й номер Владислав Локоть, але знову ж таки вже м'яч, як то кажуть, намагався наздогнати Владислав, і він так звалився з ноги і пішов повз ціль. Тепер вже фол на Євгенові Хабовцю, на ньому сфолили. Залишається трошки більше 2 хвилин до завершення першого тайму. А от на користь команди Сумболенерго. Локоть з Хабовцем вже м'яч все розіграли. Передача непогана, в розріз була, задумка класна. Але ось з виконанням трішечки не вийшло. Не наздогнав цю передачу Євген Хабовець. Ну і можливо трішечки засильно йому віддав передачу партнер по команді. Хоча ось треба відзначити цю передачу. В розріз між гравцями виводив, в принципі, вже на ударну позицію Євгена Хабовця. Але не вийшло. Зараз Балухта доволі високо розташовується на майданчику, як для воротаря. Вже повернувся він назад на свою звичну позицію. Скіф із ДПУ тримає м'яч для себе. Удар по воротах відбувається. На місці воротар. Хабовець тут підчищає. Віддає партнеру. Довга передача вперед, але не точно вона була. І тут фол. Тут зараз намагалися вибігти в контратаку гравці Сумболенерго. Хотіли вони цього, але сфолив Андрій Фісенко. Точніше, зафіксував фол арбітр. Свиснув цей фол і не дозволив цього бажаного результату досягнути команді Сумболенерго. У нас завершується остання хвилина першого тайму в атаці Скіф із ДПУ. І тут зараз загнав свого партнера по команді аж на власну половину майданчика, аж туди до бровки, як то кажуть. І треба все спочатку розпочинати від власних воріт. І тут неточна передача на Максима Мигаля. І у нас буквально півхвилинки залишається до завершення першого тайму. Ну ось такий непоганий перший тайм у нас відбувся. 4 забитих м'ячі ми з вами побачили. І зараз така десь... Ну, майже рівна боротьба на майданчику. Можливо, десь трошечки більше перевага у Скіфа з ДПУ. Вони більше часу в атаці перебувають. Але ось так, в принципі рівно. Зараз, не дивлячись на відсутність деяких гравців, команда Сумболенерго дає бій супернику, дає бій команді, яка зараз займає бронзову позицію і претендує на срібло. В принципі, все, як і попередньому матчі між командою «Градістім» і технологією «Агросвіт». Скіф із ДПУ з м'ячем, зараз обрізка і може бути небезпечно. Стійка зараз наприкінці першого тайму рятує команду Скіф із ДПУ. І от зараз могли вийти вперед. 5-й номер. Сергій Скрипняк був близький до того, щоб вивести команду вперед. Як то кажуть, забити м'яч у роздягальню. І зіпсувати настрій наприкінці першого тайму своєму суперникові. Але тут вже от бачимо в іншій атаці, вже на ворота команди Сумболенерго. Тепер вже гравець Скіф з ДПУ, номер 10-й, капітан команди Богдан Яцюк був близький до взяття воріт. А тут вже завершується у нас перший тайм, друзі, і маємо нагоду трішечки перепочити. Перерва. Thank you.
Шановні болівальники, поновилася наша гра, розпочався вже другий тайм. Нагадаю, що це матч заключного 18-го туру чемпіонату Сумщини з футзалу у вищій лізі між командами «Скіф», «СДПУ» та «Сумиоблнерго». І рахунок стає 3-2 зараз, друзі, на користь команди «Сумиоблнерго». Ось так розпочинається другий тайм у нас. От такий швидкий м'яч забиває команда «Сумиоблнерго» і робить це, здається, номер 15-й в нас Владислав Локоть. В принципі, той гравець, який і забиває часто у складі своєї команди. Ось він зараз виводить команду вперед. Ну і після того, як все, в принципі, було в руках і ногах команди «Скіф» з ДПУ, все було під їх контролем, вони вели з рахунком 2-0. Все було класно, можна десь вже було, як то кажуть, розслабитися. Ось вони і розслабилися, пропустили 3 м'ячі, власні ворота. І тепер вже срібло просто вислизає з рук підопічних Ігоря Кравченка. Тепер вже якісь треба зміни вносити в гру, якось по-іншому її проводити для того, щоб... Ух, який зараз момент з ауту. Просто в ближню стійку потрапив воріт команди «Сумиоблнерго» гравець. І буде аут для команди в синьому. Євген Хабовець розігрує. Тут зараз що у нас тут? Немає поки що небезпеки. Вже м'яч в ногах «Скіф» з ДПУ. Не можна його втрачати перед власними воротами. І тут вже от втрата м'яча. І що далі? Далі поки що Локоть не зміг вийти на ударну позицію і пробити по воротах. І буде тільки аут для команди «Сумиоблнерго». Ну ось так здивувало, так здивували, думаю, підопічних Ігоря Кравченка. Можливо, була саме така задумка у команди «Сумиоблнерго» на початку другого тайму ось забити швидкий м'яч для того, щоб десь у нокдаун свого суперника відправити. Ну, я думаю, що можливо і вдалося зараз саме на цих хвилинах це зробити. Зараз треба намацати гру команді «Скіф» з ДПУ. Знову, як то кажуть, здобути впевненість у власних діях на майданчику. Адже поки що гра відбувається не за їх сценарієм. Мигаль з м'ячем, він зараз буде аутси розігрувати. Точніше, це був 10-й номер, це Яцюк був. Він віддавав передачу якраз на Мигаля. От зараз Мигаль з м'ячем, передача вперед. Шульга сам на лівому фланзі намагався пробити з гострого кута, або можливо це був простріл, але не було там підтримки з боку гравців власної команди. І врешті-решт захлинулася ще одна атака команди в червоному. От тут головою виграє другий поверх Мигаль, віддає таким чином передачу на власні ворота. Тут момент вже був, і що тут Олександр Коваль показує порушення правил на користь команди «Скіф» з ДПУ. Дозволили арбітра зараз завершити цю атаку, але ось потім, після вже неточного удару, повернуло назад момент, як то кажуть, і тепер вже треба команді «Скіф» з ДПУ використати, можливо, цей шанс на свою користь. І рахунок може бути зараз рівним стати після цього моменту. Удар по воротах сильний, але, на жаль, неточний для команди «Скіф» з ДПУ відбувся. І тепер вже розіграш від власних воріт. Дмитренко зараз буде його вкидувати. Пішов цей розіграш. І тут теж зараз в безпосередній близькості біля своїх воріт не можна помилятися, не можна робити такі відверті обрізки. Клименко зараз буде аут розігрувати. Ні, залишив він це право своєму партнеру. Довго передача вперед, але не точно в напрямку Колісніченка. Той в іншій позиції знаходився. Тут вже головою Клименко знову-таки в захист відпрацював і вибив м'яч на аут. Пішов вже Шульга на цей розіграш. Змінилася, бачимо, трійка в команді «Скіф» з ДПУ на майданчику. Вийшли свіжі гравці. От зараз удар
поворотах, але зовсім не точний. Це, можливо, був навіть і простріл. Знову ж таки, важко тут бути точним, який задум був у гравців з Київ СДПУ, але врешті-решт підсумок один. Не точна ця атака, не вдала вона, і тепер вже аут буде зараз на власній половині майданчика. Вже розіграли його. Тесленко. Балухта високо знову пішов на половину поля майданчика, на половину майданчика суперника, і там зараз вони в 5 польових цю атаку розігрують. От зараз що тут розвертається гравець команди з Київ СДПУ і заробляє для своєї команди кутовий. Пішов вже Тесленко на цей розіграш, Балухта повернувся на власну половину майданчику. Зараз удар такий, парашут вийшов, невдалий удар, і тепер вже м'яч для Дмитренка буде. Одразу, друзі, зазначу, що ще одна гра на нас з вами очікує. О 14 годині свій матч розпочнуть команди «Спортивний клуб поліцейських Сумщини» та команда «Україна Токарі». От зараз там на дальньому плані десь, можливо, ви бачите, як команда поліцейських Сумщини вже готується до наступної гри, проводить розминку. Ну а поки що у нас головне питання зараз на майданчику: хто буде срібним призером цього сезону? Технологія «Гросвіт» або команда з Київ СДПУ? Зараз якраз всі шанси мають на це підопічний гра Кравченка, але їм треба якось зараз вирівняти положення на майданчику. От Балухта зараз як польовий гравець вже діє. Тесленко наліво, і Балухта з Балухтою обігрався. І тут аут на користь команди з Київ СДПУ. Нагадаю, друзі, що матч першого кола між цими суперниками було зіграно 28 грудня 23-го року, і тоді команда з Київ СДПУ номінально у гостях обіграла команду «Сумобленерго» з рахунком 2-1. Ну а зараз підопічний Євгена Хабовця близький до того, щоб взяти реванш у цьому протистоянні. Тесленко на шульгу віддав, тут Дмитренко м'яч до рук забирає. І що робить? І не потрапляє в ворота, близький був для того, щоб зробити рахунок 4-2 на користь своєї команди. І це вже взагалі була б катастрофа для підопічних Ігоря Кравченка. В такому положенні залишається буквально у нас 16,5 хвилин до завершення матчу. А поки що рахунок не на користь команди, яка претендує на срібні медалі. Ну і також, друзі, давайте вам нагадаю, поки що от нас тут вимушена пауза, що найбільша перемога у команди з Київ СДПУ цього сезону була зафіксована над командою СумДУ. 10-0 був тоді зафіксований рахунок. Ну і також в другому колі, точніше це було в другому колі, а в першому колі 7-0 теж вони обіграли команду СумДУ. І ці дві перемоги, вони є найбільшими у сезоні для цієї команди. Ну, а найбільша поразка з трьох поразок у сезоні для команди з Київ СДПУ була від команди «Явір Краснопілля» з рахунком 2-4. Ось така ось статистика цієї команди. Ну, а якщо про команди «Сумобленерго» сказати, то в них найбільша перемога також зафіксована над командою «СумДУ» з рахунком 8-1. Це було ще 17 лютого цього року. Ну, а найбільші поразки – 1-6 від «Україна Токарі» та 0-5 від технології «Агросвіт» були зафіксовані. Ну, а зараз, команда «Сумобленерго» близька до того, щоб зробити сенсацію в нашому матчі і стати другою в цьому переліку за підсумками сьогоднішнього ігрового дня після команди «Градістім».
Нагадаю, друзі, що команда «Скіф СДПУ» якраз от минулого сезону була бронзовою, зайняла третю позицію за підсумками сезону. Ну і зараз саме в цьому матчі вони можуть перевершити своє найкраще досягнення у футзальній історії. Але ось поки що треба хоча б рахунок в матчі зрівняти для того, щоб розраховувати на підсумковий успіх, на те, щоб перевершити цей результат минулого сезону. Тесленко, він зараз сам з м'ячем, немає продовження атаки, не знаю, кому дати. От зараз пішла передача, але знову назад. От зараз непогано в розріз, і Дмитренко фіксує намертво м'яч у своїх руках. На місці воротар відпрацював. Зараз нагода, що тут пробував, але там, в принципі, поворота гравець Обленерго, але було двоє гравців команди «Скіф СДПУ», і вони там стали на шляху цього м'яча і не дозволили цій атаці протворитися у гольову атаку. Тесленко розганяє атаку своєї команди, зараз йде вперед. Поки що йде цей розіграш, розхитують, розтягують суперника по майданчику, і тут вже, от бачите, прийшов партнер по команді ближче до сюди, до центру, щоб отримати м'яч, але не побачив це переміщення його партнера і віддав в ту позицію, де до того перебував його партнер по команді. І зараз треба спочатку розігрувати цей м'яч. Балухта втратив м'яч у дарповоротах. Тисленко на місці. І забивають гравці команди «Самоблнерго». І робить це, знову таки, Сергій Скрипняк, номер 5 команди «Самоблнерго». І забиваю четвертий м'яч у ворота команди «Скіф СДПУ». Хто б міг подумати, друзі, на початку матчу, що саме за таким сценарієм буде у нас відбуватися гра. Ну, тим цікавий цей поєдинок, що от тепер рахунок 4-2 і те, про що я говорив, от просто на наших очах зараз вислизають ось ці срібні медалі, не дивлячись на втрату очок командою «Технологія Агросвіт», саме вони зараз залишаються на другій позиції, і саме вони зараз є срібними призерами за підсумками сезону. Ось головна біль зараз для Ігоря Кравченка, що робити в цьому матчі. Адже інших матчів не буде, це остання зараз нагода, останній матч чемпіонату, коли можна щось вирішити. Потім вже тільки церемонія нагородження. Зараз Балухта з м'ячем, він пробиває, і тут вже Скрипняк в захист відпрацював, заблокував цей удар. У 5 польових зараз грають команда «Скіф СДПУ». Не цурається зараз навіть Балухта отут попереду грати. Простріл невдалий. Всі на своїх місцях, каже Євген Хабовець. Відпрацьовувати треба в захисті уважно. І тут удар вкидання від воріт, показує Олександр Коваль, другий арбітр нашого матчу. І на користь «Самоблнерго» буде цей м'яч. Вже менше 11 хвилин до завершення нашого матчу. Балухта віддав вже вперед. Яцюк сам вперед пройшов. Тут хотів, можливо, низом цей м'яч прострілити вздовж воріт. Номер 12. Ян Рудняк. Але вийшло таким парашутом, м'яч пішов за межі майданчика. Ну, а тут вже передача була на Скрипняка. Той віддячив за передачу своєму партнеру по команді, але пробив Сергій не точно по воротах суперника. Зараз «Скіф СДПУ» з м'ячем. І продовжується атака. Яцюк віддав передачу на партнера. І тут 12-й номер. Зараз команда «Скіф СДПУ» забиває м'яч. Це в нас
Ян Рудняк, ось виправив він помилку свою в попередній атаці, коли не точно віддавав передачу. Зараз він поцілив у дальній кут воріт Олександра Дмитренка і скоротив відставання в рахунку. Тепер вже рахунок стає 4-3 на користь команди «Самоволенерго». І от знову таки швидко відновили вони цю фору в один м'яч. Це відставання. І зараз, я думаю, що розуміють гравці, що треба швидко забивати ще один м'яч для того, аби розраховувати на те, щоб, можливо, встигнути провести ще потім переможний. Як мінімум, два м'ячі зараз треба забивати команді «Скіф» із ДПУ. Момент зараз біля воріт «Самоволенерго». І знову таки Ян Рудняк міг зараз засмутити Олександра Дмитренка, але не вдалося в цьому епізоді. Тепер вже тайм-аут бере команда «Самоволенерго». Врешті-решт бачимо намагання забрати очки сьогодні у лідера. Ну а я, друзі, поки пауза, нагадаю, що технічний партнер Асоціації футзалу «Сумщини» – магазин «Футбол Профі». «Футбол Профі» – це перший професійний магазин футбольного взуття, великий вибір взуття та інших футбольних аксесуарів. Граючи в взутті з «Футбол Профі», футзал стає в кайф. І офіційний партнер Асоціації футзалу «Сумщини» – магазин «Смачна кава». «Смачна кава» – це оптово-роздрібний магазин кави та супутніх товарів для кав'ярень та кавових автоматів. Подбай про бадьорий ранок завдяки смачній каві. Запасайся улюбленим напоєм за адресою міста Суми, вулиця Герасима Кондратєва, 8, другий поверх. Ну і також, друзі, варто слідкувати за цікавими новинами життя Асоціації футзалу «Сумщини» на офіційних сторінках в Instagram та Telegram під назвою АФС, ніжне підчеркування Official. Там ви завжди знайдете актуальну інформацію того, що відбувається в нашому футзалі. Ну і також є офіційний сайт Асоціації футзалу, є сторінка у Фейсбуці. На всіх цих ресурсах ви маєте нагоду першими дізнаватися про все, що відбувається у житті футзальному на Сумщині. Відновилася гра, 9 хвилин, вже трішечки менше до завершення матчу. Тут відтісняє корпусом Мигаль гравця «Самоволенерго», немає порушення правил, і тут тільки ваут просто вибиває м'яч гравець «Самоволенерго». Зараз, я думаю, якраз наприкінці матчу цей нерв поєдинку підвищиться. І, як то кажуть, ставки високі. Тут в простій ситуації Євген Балухта втрачає м'яч. Пішов він за лінію воріт. І тепер вже Олександр Дмитренко буде вкидати, довге вкидання від нього вперед. «Скіф» ДПУ в атаці. Передача на Рудняка. Рудняк обігрався з партнером по команді. Шульга пробував по воротах. Але вищий воріт, от зараз була ще одна нагода. Звісно, що розчарований своїм же ударом Шульга, але нічого не вдієш. Зараз момент, удар по воротах і гол забиває в нас Максим Мигаль. Так, 11-й номер команди «Скіф» з ДПУ. Визначається він у воротах команди «Самоволенерго». І ось вона інтрига, ось вона кульмінація, друзі, нашого матчу. Рахунок стоїть 4-4. За 7,5 хвилин до завершення нашого матчу. І ось якраз ми зараз будемо свідками найцікавішого. Як завершиться цей матч. Зараз удар по воротах ще один. Але не точно пробив, не сильно пробив зараз 7-й номер по воротах. Тут же «Самоволенерго» з м'ячем. Швидко вони пішли в свою атаку. Скрипняк поки що з м'ячем, залишається, падає на майданчик, і фол фіксують арбітри. Перший фол на користь команди «Самоволенерго». За фолами у нас 3-1 рахунок на користь команди «Скіф» з ДПУ на даний час. Євген Хабовець біля м'яча, він зараз бере цю відповідальність, здається, на себе. Хоча і 6-й номер теж може зараз по воротах пробити. Смолінський, так, він пробиває. Балухта на місці, парирує цей удар, на кутовий його відбиває. Зараз буде розіграш кутового біля воріт команди «Скіф» з ДПУ. Я
я думаю, зараз затамувало подих вболівальники команди «Скіф» з ДПУ і просто чекають на завершення цього матчу. Зараз Скрипняк пробував по воротах червоної команди, але не точно пробив. Видихаємо, вболівальники команди «Скіф» з ДПУ. Є ще шанси для вашої команди. В атаці зараз педагоги, падає на майданчик у нас шостий номер команди педагогів, це в нас Артем Онопко, і заробляє він четвертий фол для своєї команди. Небезпечно зараз може бути біля воріт команди «Самоволенерго». Олександр Дмитренко там стіночку з двох гравців вибудовує. Так, на належну відстань треба відійти і цій стінці. І вже потім буде дозвіл на проведення цього розіграшу. Ну що? Розіграш, що тут немає взяття воріт. До цього був свисток арбітра. І вільний удар показують арбітри. Не за правилами розіграли цей м'яч. І тепер треба спочатку нову атаку розпочинати команді «Скіф» з ДПУ. Продовжується наша атака команди «Скіф» з ДПУ. Там біля воріт і зазнає якогось пошкодження Олександр Дмитренко. Зараз він на майданчику опиняється. Можливо, там по руках йому потрапило. В намаганні пробити по воротах влучили у руки. Неприємний цей удар, звісно, що. І зараз що? Лікар спочатку викликала лікаря на майданчик, але поки що не треба, здається, допомога. І там присідає, бачимо, потрапило в інше місце Дмитренку. Неприємний епізод для нього. Ну, але він трішечки, бачимо, попригав, все добре з ним, продовжує він участь в матчі. І аут буде на користь команди «Самоволенерго». 4, трішечки більше 4 хвилин до завершення матчу. 4-4 рахунок у нашому поєдинку. Атаку проводить команда «Самоволенерго», проводила вже, втрата м'яча. І тепер ще одна нагода для команди «Скіф» з ДПУ. Непогано зараз може бути, передача пішла вперед, але Євген Хабовець заблокував цю передачу. Аут зараз буде на користь «Скіф» з ДПУ. Мигаль сам з м'ячем проходить далі, але вже назад тепер пішла передача. Сам себе загнав десь у кут майданчика. Балухта. Яцюк. Передача вперед. Непогано. Шульга залишає на Балухту. І Шульга забиває п'ятий м'яч. Рахунок 5-4 на користь команди педагогів. Розчаровані, звісно, що таким перебігом подій команда «Самоволенерго». От перевернуло вони хід поєдинку сьогодні, все було на їх користь, а тепер от за 3 хвилини до завершення матчу виходить вперед їх суперник, команда «Скіф» з ДПУ. Ну і ось тепер вони за такого рахунку, саме ця команда стає срібним призером чемпіонату Сумщини з футзалу. Я думаю, що зараз багато вболівальників і технології «Агросвіт» теж затамували подих і дивляться, чим цей матч завершиться. Адже, звісно, що хочеться і їм теж здобути срібні медалі. Кутовий зараз на користь команди «Скіф» з ДПУ. І зараз ще одна нагода для того, щоб забити, можливо, вже точно переможний м'яч в нашому матчі. Зараз розіграш непогано. П'ятою хотів Шульга перевести м'яч у ворота Дмитренка. Щось недобре з Дмитренком все ж таки. Він там накульгує постійно. Можливо, якогось серйозного ушкодження отримав. Але мужньо продовжує брати участь у цьому матчі. Адже, як я вже говорив, ставки високі в цьому поєдинку. І, звісно, що
хоча і позбавлені турнірного якогось вирішення турнірних завдань команди «Сомбленерго», але звісно, що скальп зняти з одного з лідерів чемпіонату кожній команді завжди хочеться. Зараз непогано, Рудняк! Рудняк пробив по воротах, але не так він це зробив, як того йому хотілося. І Дмитренко забрав м'яч до своїх рук. Продовжують педагоги перебувати в атаці. Балухта, що робить він? Видає передачу вперед, але не точно. До свого колеги по амплуа він адресував цей м'яч. Енергетики з м'ячем. Вони вже от на лівому фланзі зараз перебував Смолінський. І він зараз м'яч цей з ауту розігрує. Хабовець. Остання хвилина нашого матчу, друзі, зараз відбувається. Звісно, що от зараз щось треба зробити, щоб, бодай, в нічию цей матч завершити для «Сомбленерго» команди. Ну, а головне завдання зараз педагогів – максимально ефективно і уважно відзахищатися біля своїх воріт, не дозволити супернику м'яч забити. Зараз Скрипняк, Смолінський пробиває, блокують цей удар гравці з КІФ з ДПУ. Аут для енергетиків, Скрипняк завозився з м'ячем, втрачає він м'яч. І ще одна за 25 секунд до завершення матчу бере тайм-аут Ігор Кравченко. Ну, тут вже десь це тактично читалося, адже треба десь збити, як то кажуть, темп, збити динаміку супернику в його атаках для того, щоб зберегти ось цей жаданий, такий бажаний результат для своєї команди з рахунком 5-4 і врешті-решт перевершити свій спортивний результат минулого сезону і стати срібним призером. Нагадаю, що золото чемпіонату Сумщини з футзалу вибрала вже команда «Газмережі СФ». Вони зайняли перше місце за підсумками чемпіонату. Ну і ось на даний час саме «Скіф» з ДПУ може стати другою командою, ну а бронзу тоді отримує команда «Технологія Агросвіт», представник першої ліги чемпіонату України з футзалу. Вони можуть стати лише бронзовими цього сезону. Балухта, він зараз з м'ячем віддав передачу вперед. Що тут Смолінський пробивав, Балухта на місці, не дуже такий сильний був удар. «Скіф» з ДПУ з м'ячем, в атаці падає гравець, немає порушення правил, все добре, немає нічого кримінального. Хабовець на Смолінського, той далі, продовжується атака, зараз Балухта м'яч до своїх рук забирає і врешті-решт завершується цей матч з рахунком 5-4 на користь команди «Скіф» з ДПУ. Вітаємо всіх педагогів, всіх вболівальників цієї команди, Ігоря Кравченка з цим доробком, зі срібними медалями чемпіонату. Ну і, друзі, запрошую вас на наступний матч між командою «Спортивний клуб поліцейських Сумщини» та «Україна-Токарі».